що, всім доброго ранку. Сьогодні якраз день, чого я взагалі приїхала в Чехію. Є одна дуже цікава справа, і ми зараз їдемо її робити, виконувати. Але, на жаль, зараз я вам ще не можу розказати, що і до чого. Але цей влог буде дуже-дуже цікавий. Я думаю, я в назві напишу, куди ми їдемо. Так що ви вже, прочитавши назву, коли дивитесь це відео, все знаєте. Йдемо перевіряти погоду. Йдемо на заправку по каву. Хоча варіант кави нам тут не подобається, їдемо далі. Так, прибули ми в Лідл по каву. Автомати. Ой, диви, як тут гарно виглядає. Так, я навіть не знаю, що я буду. Капучино. Капучино, капучино. О, лате є. Ось, карамельне. Оце. Це по 15 все, так? Так. А, власне, чи то їхнє. Ой, треба поставити стаканчик десь, чи то воно видасть стаканчик. Ні, з їхнім тоді паперовий. У нас своєї пушки нема. Ага, все, є. Кава. Не налазить щось? Ні, він так має защелкнути. Ну так. Вогонько. О, дякую. А ти що будеш? А я каву з молоком, біла кава. З ванілью, з кремом якимось? Ну, чорна кава, біла кава. Можете... Ні, я білу каву. А то точно з молоком? З молоком. Чорна кава без молока, біла кава з молоком, а ті вже йдуть всякими смаками. З кремом, з ванількою. Угу. А, то чи вибрати з цукром? З цукром. Все. Йдемо. Йдемо каву пити. Так, вона така гарячого. Пальці печуть. У нас там зразу так жінки розвернулись, думають, по якому ви там лепечете. Дивно. І той стовп мішає. Так. Так, якби не стовпив, ще б краще виглядало. Тут якийсь замок. Правда, він до нас набагато ближче, ніж тут виглядає. Камера дуже його віддалила прям. Треба би глянути, що там. Все, зараз у нас буде перекус. Все своє. Димашні. Все своє, ношу з собою. Так. Добре, що їсти взяли, одяг, то нічого страшного. Ну. Головне, що не голодні, буде мерзнути. Що не голодні. О, все, нам смачного. Все, ми поїли. Було дуже смачно. Результат на футболці. Я ще головне думала, їм помідор. Тільки б він мені ніде не хляпнув. Думаю, треба тут вкусити. Він взяв мені витік. Ну, але ще перше каву хляпнула. Ну, вже помідор теж. Вже все. Йдемо зараз в Лідл, подаємося за майками. Бо якщо ще за каву, я думала, десь забрати, воно б мені висохло. То помідор теж є. То вже, я не знаю, то вже не допоможе. Ой, я тепер висміялась, як дурна, що головне помідор до мене впав, а я сміюся і не можу його навіть забрати. Я ще так сьогодні точно не сміялася. Ну, але щоб то була найгірша проблема сьогодні. Знайшли ми мені майки. За скільки? За 150 крон? Дві. Вроді би 149. Зразу дві. Як ми кажемо, є запасна. Нас вибору не було. Брали, що було.
І є запасна, можна їсти ще одну помідорку і купляти ще одну каву. Кілограм помідори йдем візьмемо. Йде. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. Так, все, тато паркується. Ми знайшли ось такий накритий паркінг. Машин багато. І за добу тут беруть 3,60 євро. Потім вам розкажу про проблеми паркування тут. Тут дійсно тут дуже складно з тим. Я коли була тут в Відні 3 роки тому, була приблизно така ж сама погода. Тільки тоді було взагалі десь 13-14 градусів і дощ приїхав. На 5-7 градусів менше. То на 5-7 градусів нижче. Зараз ну трошки тепліше і далі дощ. От питання, чого ми не подивилися погоду, коли ще були вдома? Ну я вже в новій футболочці, тобто майці. Першу вже захлюкала. От. І все, йдемо так гуляти. Надіюсь, ми не сильно змерзнемо. Як змерзнемо, то треба буде йти щось шукати. Так, щось я ще хотіла сказати, я забула. Так, головне, що з собою нагребли. Що ти нагребла? Окуляри від сонця, сонцезахисний спрей. Ще я там щось взяла, я дуже переживала, щоб я не згоріла і не впріла. Ну, не, на сонці не згорю, не впрію. Сліпити теж не буде. І так, вирішила, що поки тут, зразу вам розказати про паркування в самій Австрії. Ми шукали інформацію будь-яку. З того, що ми знайшли, то тут з цим дійсно складно. Тобто, якщо ви хочете припаркуватись просто десь отак, як на вуличках, як десь у нас от у Львові і так далі, паркінги є, але немає ось цих от паркоматів, де би ви могли зайти і отримати чи там талончик і потім по ньому оплатити там по часі вашому перебуванню, чи оплатити зразу там за годину, за дві. Тобто такого немає. Ви це мусите купляти або в додатку онлайн, тобто ви скачуєте додаток, закидуєте туди на рахунок гроші і з цього рахунку оплачуєте. Або купляєте на заправках, чи там, можливо, ще в якихось магазинах, ми не знаємо. Купляєте такі карточки. І там якось відзначається, в якій годині ви іменно там зупинились, стали, і це ставиться під лобове скло. Але також цим є великі проблеми в плані того, що ці карточки є різних кольорів. Тобто кожен колір карточки відповідає так, якби за свій район. І ще такий нюанс. На вулицях от є знаки, от знак паркінгу, і під ним завжди пише, є на 2 години, є на 3 години. Тобто більше ніж 2, більше ніж 3 години ви не можете там стояти, знаходитись і так далі. Тому краще знаходити ось такі якісь великі паркінги загальні, вони і обійдуться дешевше, і ви не будете переживати, що ви не вкладетеся в час в ці 2-3 години. Ось цей паркінг, де ми зараз, він на окраїні. І тут можна оплатити за добу. Тобто, ми зараз от отримали талончик і будемо вже оплачувати по факту, коли ми будемо звідси виїжджати. Ну, так як ми тут будемо буквально, не знаю, пару годин, нехай день, до 24 годин це 3 євро 60 центів. Тому і ви не переживаєте, машина не мокне, не потрібно спішити. Ще плюс іменно цієї, цього паркінгу, де ми зараз знаходимось, я вам, можливо, навіть прикріплю геолокацію, можливо, вам пригодиться це. Тому прикріплю тут геолокацію під відео. Сюди ви заїжджаєте і зразу тут внизу є метро. Тобто переходите в метро і їдете в будь-яку частину міста, куди вам потрібно. Тому вирішила вам записати ось таке відео, тому що ми шукали хоча б якісь україномовні відео в Ютубі, що тут з паркінгом, і ми нічого не знайшли. Це дійсно складно, тому записую вам, щоб було україномовне відео про паркування в Австрії і як вирішити цю проблем. Думаю, це б ще було легше, якби ми знали німецьку. Але ми німецької не знаємо. І навіть, тобто ми б приїхали на заправку з ось цими карточками. Ми не знаємо, якого кольору брати. І ми не впевнені, що нам би стало 2-3 години на наші справи. Плюс пішли б десь не тою вуличкою, десь там покрутились, заблудились. Тобто краще мати ось таку страхівку. Тому я маю фотографію, я ось тут десь. Вкладу фотографію, щоб ви могли подивитись собі
ціну, за скільки часу, бо тут можна лишати і на тиждень, і на місяць машину, тобто як вам потрібно. А зараз ми збираємось і спускаємося у метро. І будемо добиратися до місця нашого призначення. Яблука. Яблука беремо. І ще може це? Беремо? Маститися? Думаю, не варто. Я теж. Прекрасна погода. Головне, аби не згорів. Віденська. Так. Я сюди тобі кину окуляри. Спускаємось у метро, надіюсь, правильно йде. Тут ще є ліфт, до речі. Але ми по сходах. Так, ми по сторінці, 11-м маршрутом. Так, забираємо білетики. Так, ми тут порозумілися з ним, зразу прокомпостували. І йдемо в метро. Одна поїздка €1.40. І тут купляється іменно за одну поїздку, а не на час, наприклад, як в Празі. Бо в Празі там на час 30 хвилин, 90. Я взагалі не розумію, чи він прокомпостований, чи не прокомпостований. Я думаю, що там тут час стоїть. Ага. Ну, значить, так? Ну. Так, я надіюсь, що ми правильно, так, на червону. Йдемо. Так, а то ми щось спускалися вниз, тепер щось знову вверх. Червона лінія. Будемо дивитися. Тут, до речі, стоїть якийсь, але не знати, в яку нам сторону. Та якщо щось вони тут часто їздять. Так. Ось. Метро. Треба нажати кнопочку, напевно. Прохолодно. Ми тепер побачили, що тут щось всі люди в метро в масках. І знаєте, що тато бере? І тато бере. Я в запасі маю. Я ж так кажу, і що нам робити? Тато бере, відкриває, в нього є оці рушки. Як то, респіратори? Респіратори. Коротше, не прийшло, не пройшло і півроку. Знову. Ну, в Чехії це рекомендовано, поки що, в громадському транспорті. А як тут ми не знаємо, але не будемо ми білими воронами боротися. Та штраф, якщо щось платити, не дуже хочеться, бо штрафи тут в рази вищі. Євро. Євро дорого. Все, поїхали. Вже тепер так непривично в тих масках, бо якийсь період вже привикли. А зараз знову важко до них вертатись. Так, ну що, з метро вийшли. Навігатор запустили. І йдемо. Ще якраз в метро каже татові, ти замітив, що як тільки в нас якась навіть проблемка вилазить, ми її зразу вирішуємо. Згадали про проблемку, згадали, що має падати дощ. Парасоля є, але вона лишилася в машині. В машині вона важніша. Наша нам таке, нам не треба. Вертаємося. Навіатор то силами. Основне зрозуміти ми спочатку, в яку сторону вам треба йти. Так, я то просто зрозуміла, бо я побачила на карті H&M. А ми дивилися, де в Відні є якісь торгові центри, і H&M на випадок, якщо ми змерзнемо, щоб щось купити. І я побачила, що він так якби в іншій стороні був. І ми пішли виходити в іншу сторону, ніж нам треба. Це, мені здається, що ми правильно йшли. Все-таки стрілочки. Але воно показує і туди, і туди можна. Але сюди так якби швидше. Пішли туди, вертаємося. Ой, я зразу задала цей тренд, навіть не тренд, а за тим от чоловічком в тіктоці, де це я, який пробує зрозуміти, як і в яку сторону йти по навігатору. Так, ну все, головну справу зробили і йдемо гуляти. Так, дві справи. Так, і йдемо гуляти, йдемо до музею близнюків, до того природничого, а там вже далі будемо дивитись. Що і куди. Зараз йдемо, до речі, таким парком, тут так спокійно, і людей майже немає. Комфортно. Ми переживали, що буде падати дощ, і нам буде холодно. Ми переживали, що буде жара. Так. Взяли крем для загару.
і сонячні окуляри. І сонячні окуляри. В дорозі їхали, падав дощ. Думали, все, приїдемо, буде падати дощ. Ну, як ви бачимо, нема ні сонця, ні дождя. Супер. Та й добре. Якраз комфортно, що і походити можна, і сонце не сліпить, і на голову нічого не хляпає. Ну, от деяких фонтанів я просто не розумію. Чи що він так, блює водою, чи як? Йдемо далі. Так, ми вже підійшли до цих музеїв, йдемо зараз, зайдемо та зі сторони скверу, щоб бути між ними. Так, зайшли ми вже тут, от один музей, там щось, правда, якісь розкопки роблять, парк, і тут другий. Зараз це треба краще. Ага, все може бути, може і артефакти шукають. Раз ми майже в центрі, між двома музеями. Один і другий. Тут черга за білетами в сам музей. Виглядає тут класно. І що, може би десь сфотографувалися? Ти глянь, в якій масці грає. Єдинорога. А ну-ка, на пам'ять ще, крім фотографій, звертаємося. Що ми тут були, відзначаємося. На цьому місці. Точку поставити. Ну і біля цього теж. Просто там більше людей і сфоткатись можна тут. Тому що там велика черга за білетами і фоткатись на їхньому фоні якось не дуже класно. Там більше людей, тут ще якийсь фонтанчик можна собі біля нього посидіти, а ми йдемо дивитись далі. Як тобі ці музеї? Було би класно, що всередину попасти. Так, виглядають гарно. Архітектура. Ну і зразу тут багато, тут як то. Так, що всякі тури по Відню рекламують. О, гідів, так. Зразу гідів тут, я не знаю, дуже багато. Ну, то як в кожному місці курортному або якомусь такому. Ну, так. Видатному. Ну, річка. Тільки без коней. Тільки без коней. Коні, коні під капотом. Так, вожу тата по місцях, де ми тоді ходили, коли їздили в тур. І ось тут ми були. Теж дуже гарно. Тут дуже багато гарної архітектури. Може би ще тут сфотографувалися. Треба так. Перше на відео, що ми і тут були. Тут ми є. І тут ми були. І тут ми були. Йшли ми в такий перехід і зразу видно, що це туристична зона, сувеніри. Кафешки маленькі. Йдемо далі. Ще от зараз йду і що собі подумала. Тоді, коли ми їздили в тур, ми ходили з гідом і вона нам все розказувала, що тут, як. Тепер питання, на що ми з нею ходили, якщо я нічого не пам'ятаю? Ні, ну в нас були періоди, коли ми постійно вже відставали, бо ми хотіли пофотографуватися і так далі. Але я майже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тут були, що тут бачили, а що вона говорила, взагалі нічого. Але гарно. Так, ми ще тут зайшли, тут дивіться, як тут гарно. Клас. Ні, ну архітектура тут бомба. Тільки верх сам чого вартий. Клас. А ось тут, напевно, якраз тих коників і можна брати, як то на прокат. Я казав, що тут коники є. Казав, що коники. Коники всюди є. Але зауважу, коня ніхто не замінить, ніякий транспортний засіб. Механізований має. Але не смердить нічого. Поки що, вітер просто. А, ну так. І ще тато каже, зайти. Що в них дуже цікаві шапочки. В них на вухах у діті шапочки. Сонце. Щоб голову кашкетики, не пекло. Кашкетики. Чим'ячко не пекло. Не напекло. І тут гарно, тут гарно. Так, ну тут куди не гляньте гарно. Я не знаю, мене ця архітектура, то не знаю, бомба. І так, ми тут спускаємось, бачили, що тут всі сюди дивляться, і ми думали, що тут якась водойма. А тут якась частина старого міста. Але це, напевно, десь тільки недавно виходили. Чи ні? Я не пам'ятаю, чи це було, коли ми.
Я думаю, там щось написано. Просто ми не розуміємо. По німецькій. Жаль, жаль. Ой, інтересно, так добре. Да, дуже прибавлено. І так, вроді би сонця нема, але слібить. Пам'ятаю, що десь тут недалеко має бути собор. Подивились по карті, ідемо туди. Але я надіюсь, що його ще й не реконструюють, бо тоді, як ми приїжджали, ще фоткались, то та якби була відкрита хіба як одна частина, навіть не половина, а решта все було таке, як перетягнуте полотном. Я ще й постійно йду то в окулярах, то піднімлю, то в окулярах, то піднімлю. В окулярах мені затемно, знімаю окуляри, починає сліпити. Вроді би сильно нема чому, але якось то світло що пробивається через ті хмари. Ми в елітний такий, як то провулочок, в елітний, як то в елітну вуличку попали. Такі магазини, Dior, Gucci, Fendi. Я думаю, що тут менше людей, ніж в інших вуличках. Так, вони тут, якщо є, то не затримуються, проходять мені дуже швидко. Приблизно так, як ми. Прийшлись, подивились. Можна йти далі. Тут так багато всього закрито, перекрито. Всюди десь якісь розкопки, щось будують, перебудовують, ремонтують. Якийсь фундамент залили. Там типу одяг висить навіть. Не розумію я того всього. Зацініть, як тут гарно виглядає H&M. Дорого багато. У мене десь тут біля нього є фотографія. О, от якраз ми до того собору підійшли. От і собор. Класний, правда? Він дуже гарний. Він мені чимось нагадує і ту іспанську, це Саграда Фамілія, чимось нагадує той Праський град. Дуже гарний. Дуже десь тут біля нього є фотографія. І десь, здається, якраз тільки з цієї сторони, бо решта все було перетягнуто тим полотном, бо реставрували. Але тут дуже гарно. До речі, знаєш, що я перший раз рада, що нас обдурила погода. Передавали грозу, дощ, а навіть, дивлюсь, сонце вийшло. Ще й, може, треба було брати крем від загару, щоб не згоріти. І тобі окуляри. Так, ми вже підійшли ближче. Собор Святого Стефана. До речі, що ми тут можемо бачити? Стоп, во. Так. І чий прапорець? Наш прапорець. Ну, це дуже приємно. До речі, ту частину якраз бачу реконструюють такі, але вже все одно більше самого собору відкрито. Зараз ми ще обійдемо з головної, так, якби з центральної частини його. Зі сторони входу. Відмічаємося з цієї сторони, що ми були з цієї сторони. І тут ми теж були. Пішли ми собор з цієї сторони. Він теж досить такий цікавий. І бежевий, і чорний колір. Гарно, гарно. Десь би зараз так стати. Ще раз би сфоткатись. О, паркінг, дивись. Підземний. Прям тут в центрі. От і інша частина собору. І тут теж наш прапор. І зупиніть війну, стоп війні, приємно і гарно, тільки людей дуже багато. А ще вже чути запах від коней, так вітер, тато казав, так, фу, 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 отам тут вже вчихає. Той завжди заходиться, ох, носить за собою. Щось нас навігатор здурив, що то з іншої сторони центральний вхід, а вхід якраз ми так якби були на куті, він ось. Дивлюсь, так багато людей, не знаю. Ні, дякую. Заходимо, вроді би безкоштовно. Так, але то треба мені знімати на телефон, напевно, щоб я бачила, що я показую і що я знімаю. Які добре бути худою, я собі сюди прилізла і знімаю, що там далі є. Пропихаю через решітку телефон і ось це все я вам знімала. Виглядало це все приблизно ось так. Ну тут дуже гарно. Так, тут орган, дуже би хотілося вживу його почути. Я ще його не чула так.
Ну, людей дуже багато. До речі, якщо ви хочете поставити тут свічечку, свічка одне є. Так, побачили ми табло. На цю кнопку не нажимайте. Так. Так, а де ти чеську бачиш? А, от чеську. А, це платно. Це ота, це треба заплатити, і тоді можна почитати інформацію. Вирішили ще йти до оперного, до Альбертіни. Нам показують, що тут буквально щось метрів 400. Та вже йдемо, щоб ще й там сказати, і тут ми були. Всі кошти. Ну, щось там плескають, якась презентація в Apple чи що. Що там таке? Може якийсь розіграш, може щось безплатно? Ой, не думаю, що в цьому світі є щось безкоштовне. Ну так, безкоштовний сер хіба в мишоловці. Дивіться, які тут є автомати на воду. Напевно, буде бити, якщо нажимати. О! І напити. Кнопочку тримаєте. І є водичка. Так, підійшли ми до опери, до Альбертіни. І тут ми були, та? Давай. Тут, на цьому місці. Тут. Сонечко вийшло. Стало тепло. Ну, і куртки не треба. Так, ми вирішили, що ми вже находились, бо так ще самим куди йти ми навіть не знаємо. Трохи таких головних місць ми побачили, відзначились там. І йдемо десь тут, ми бачили спуск метро. До речі, якраз класно, що ми машину лишили собі там на тому паркінгу. І ми так якби не прив'язані до одного місця, що нам не потрібно вертатись, наприклад, де машина і так далі. А де будь-який спуск метро, спустились. З любої точки метро ми можемо доїхати не до свого паркінгу. Так, тому я вже казала перед тим, я залишу ссилку на геолокацію, на той паркінг в описі під відео. Ну, так, йдемо та десь на тротуар, бо ми йдемо по дорозі. Але вуличка тут гарна. І тут, до речі, спокійно, так стало тихо, що можна навіть не кричати в камеру, що чути буде. Якийсь ресторан. Так, тут знову щось реставрують, щось ремонтують. Місто, Відень, досить цікаве, досить культурне. І красиве. Красиве місто. І таке, знаєш, воно навіть виглядає таким якось вишуканим. Так. Не те, що там просто красиве, бо є і сучасне. Відчувається. Так. Так, бо для мене такі сучасні вже там будинки, воно такі ніби от чим пошвидше роблять, чим попростіше. Тобто вони вже так не запарюються, я би так сказала, над тим, щоб щось вирізати, якісь скульптури робити. Якось вже так. Все, чим пошвидше, як я вже казав, чим приїхала будівельна бригада, пінопластом штуком затягнули і класно. Так, а тут, дивлюсь, так реставрують акуратно, щоб тільки зберегти все, ну, скільки тільки вони зможуть зберегти. Ну, тут вони для того роблять, то факт, по максимуму. Натопталися. Ой, так, до речі, а, в мене ж є годинник цей. 7 кілометрів 750 метрів. За сьогодні. А ми в більшості, то ми тут... Ми на Петрус, ми більше пішли. Та на Петрус, там вже з 30 з чимось, то взагалі. Так, ми вирішили сісти, перекусити собі по ябку, і йти далі. Ну, як йти далі? Йти на метро. Спускатись в метро. Що, яблучко, і поїсти, і попити. Ви ціни в Відні бачили? А ми бачили. Так що бери з собою яблуко. Та, і якісь канапки. Їдеться, ми такі вчасно собі походили, бо дивіться, яка там хмара лізе.
там ще досить таке світле небо, а там вже все темне і сонце вже зайшло. Так що зараз, напевно, таки влиє і гроза буде. Так. Але нам якраз тут недалеко заскочити в метро, а там метро приїжджає якраз прямо на той паркінг, де машина. Так що ми вже сьогодні відходили, вже може падати. Так, якраз вчасно, той якраз вітер такий почався. Над нами хмари. І ми спускаємося в метро. І тут чекаємо, ми на червоній тій лінії були, так? Ми якраз та червона. Якраз та червона лінія і є. Їм так файно, вони собі ескалатором піднімаються. Ми сходити можемо. Так, тепер треба ще тут в метро розібратись, бо тут метро якесь дуже велике. А де тут білет? Ага, от білет. Тож три каси є. Хай тепер тут стали рахувати і загородили все, що можна. Чуємо білетики? Ой, вони такі гарячі. І йдемо. Свіжі. Надо тримати, щоб я їх зараз десь не впала. Треба маску вдягати. Чи то тут вже треба вдягати, чи перед метро? Ой, який тут файний вітерець. Теплий. Так, нам туди лінія. У1. Йдемо сюди. А тепер вниз. Ще бачу там спеціальний значок, бачиш, є зірочки, щось в зірочці є, напевно, є піси для таких, знаєш, музикантів, які є у метро. Все-таки ми везучі. Так, ми думали, що вони якраз не везуть. А нам якраз прям так от чітко повезло. Приїхали і нам треба зараз у цій касі заплатити за парковку. Але щось тут не видно, щоб можна було заплатити картою. Хіба бачу паперові 5-10 монетками. Дає здачу чи що? Чи тут щось є? Але якось дивно, що ви з карти. Де талончик? Я тобі десь давала. Давала, ти мені його кошельок точно запихала. А так, штрих-кодом. Сюди? Ні, чи куди? Чекай. А ні, можна, вот. Вот карту можна оплатити. Ну, сюди пхати білетик. Туди карту. Сюди, якщо пейпас, сюди, якщо нема пейпасу. Опа, з'їли, хоч би віддали. Опа, от засвітилось, можна платити. Воно і там щовкнуло, і тут. Є. Ну-ка. Віддавай назад. О, все. Точно? Це ми... я вернуся, якщо щось не того. Я тебе запам'ятав. А є? Що воно там зробило? Та нічого, воно по коду ми... А, там же штрих-код. Яке то все тепер розумне. Так. І от, і зразу з метро ми піднялися на паркінг. В принципі, ми можемо і туди йти, бо в нас там збоку машина. От. Та й тут так свіженько, на дворі дощ, а ми встигли. Ми якраз... І ми сухі. І ми сухі. Навіть ні капельки на нас не впали. Ой, класно. До речі, тут бачу, хтось звідкись приїхав з Валізою. Напевно, і надовше машину тут лишають. Можна ходу болу. Можна помісячно лише. Ти секунд клейте на машині. Біла машина лише. Так. Навіть зустрічали машина теж на цьому паркінгу з українськими номерами. А, точно, ще з Львівської області. І там була ще іменно з Львівської області. А, ще ми бачили ці, як то, жуки оці. Антикварні, чи що то було? Якщо не антикварні, то... Раритетні. Але такі старі, такі гарні.
І теж не знати, скільки вони вже тут стоять. Одна з тих машин навіть без номерів була. Аби довго. Ой, це точно. Ура, ми прибули, тому що йшли до машини, то щось так довго виходить. Так, то ти вийдеш, і я тоді сяду. Давай. Тут, до речі, так по землі чути, як метро їде. Такий гул і аж по ногах віддає. Опа. А, чекай, бо я ще як згадую, в мене тут куча всього в кишені, і з тим важко сідати. Опа. А, вже нас прочитали. Ага, швиденько. Щитую цей. Чекаюся. 100 метрів. І так, хорошу погоду відгуляли, і якраз той, що приїхали, той і вертаємось погодою. Але якраз все файно. Там вже їдемо додому, то вже на голову ляпати, хляпати нічого не буде. Трохи приїхали і заходимо по каву, бо хочемо щось і перекусити. О, автомат. Будь здоровий. Вибираємо кавушку. Тут, до речі, дорожча кава, ніж в Лідлі. Як завжди, в принципі, на заправках. Але тут, вроді би, стаканчики більші, правда? То менше, то 25 більше. Ага. Я дивлюсь. Каву з молоком. Кофе плюс кофе. Так. Я от її беру, вона файна. Ну. Нас знову перекус, взяли каву, відбивні. Маємо помідор ще один. Помідор ще один, вже можу хляпати. Якщо ти кажеш, і так додому, я не прийшов додому, я маю ще одну майку. Маємо ще одну майку. Можна вже буде її перевезти. Так, нам смачного, а з вами ще потім побачимося. Так. У нас зміна штурмана. Я вирішив трошки попити кави свою дорогу, віддихнути. Машина їде. Ну, сама. Їде. Вау! Вау! Перший раз по автобамі, бо потяг її вже разок було. Тепер другий раз і другий раз автобам. Другий раз автобам. От так дожився я вже до свого власного. Штурманів поміняли. Так. До речі, я приїхала, скільки ти казала? Десь 160. Десь 160 кілометрів. Більше 160. Навіть більше 160. Тут до Праги чуточка лишилася. Скільки там до Праги? До хати рівно 100 кілометрів. Так, 100 до Праги, до може 20 кілометрів. Так. Просто вже тут треба було ставати, бо я ще тих з'їздів і тих там розгалужень всяких. Я ще того побоююсь. Хоча треба буде потім і то пробувати. Все треба пробувати. І от знаєте... Треба вчитись, привикати. Ну. І я от приїхала, от нехай тих 160 кілометрів, я вийшла, а ногу волочу. Хоча можна було включати, як воно, круїз-контроль. Але мені ще треба так навчитись. На гашку. Але час пройшов капець як. І то перший раз, що я їхала і на такій швидкості 100, 110, 120. Взагалі, ну на автобамі то факт, тої швидкості потім вже так не відчувається. Перше тільки сіла, мені здавалося, що я, блін, лечу. А потім машини на такій швидкості, я на такій швидкості вже якось і привиклась, і нормально. А тобі тут як їхалося? Перших 10 кілометрів трошки теж мені страшнуватенько було. А потім я вже привик. Потім і я привикла. Всі привикли. Та, о, до Праги 38 кілометрів, як розумієш. I'm inspired by thirst. I'm inspired by worth. I desire your worst. So you can just hide while I work. I'm tired, you first. I'll write a second. Що, прибули ми вже в Раковник. Файно з'їздили, файно приїхали. Навіть нам у всьому повезло.
бо ми думали, що нам якраз все, не везе. Все, ми планували, все здійснилося. Так. Супер. Так, так що йдемо додому, та на цей влог закінчується. Всім па-па, до зустрічі. Бо я вирішила нарешті його нормально закінчити, а то в мене всі влоги просто обриваються і я там дописую. Так що всім па-па і всім до зустрічі. І я спочкаю в кулярі.